Цілком міськради поставив крапку. До кінця літа перевізник «Ава» має повністю прибрати несанкціоноване сміттєзвалище на вулиці Північній 1 поблизу міжнародного аеропорту Львів. Виконавчий комітет звернувся до облдержадміністрації з такою вимогою. Сміття повинні вивезти, землі рекультивувати і обмежити доступ для будь-кого. З 1 вересня майданчик повністю припинить свою роботу, аби не загрожувати функціонуванню аеропорту. Нагадаємо, 31 липня літак зі Львова здійснив у Києві екстрену посадку, оскільки йому в один із двигунів потрапили птахи, ймовірно, яких приваблює сміття на Північній. Така ж ситуація трапилася і з пасажирами рейсу Львів-Неаполь. Якщо вони не виконають черговий раз обіцянку, що бан, який буде стояти, він буде забороняти і муніципальна варна привозити до сміття і буде працювати тільки на випуск, щоб вивезти те, що є. По моїх даних, близько 1000 тонн там зараз. Сяє золотом на сонці. Ні, не огорожа навколо монументу слави, а всього лише автівка поряд. Хоча могла би й огорожа, тим паче за такі-то гроші. Її встановили 4 місяці тому з метою уникнення аварійних ситуацій. А з міського бюджету на монтування паркана витратили майже 400 тисяч гривень замість запланованих 282. Огорожа коштує 400 тисяч. Це не дуже весело звучить. Ну, насправді це не дивує. Тим, як в нас все розподіляється, що в державі, що в місті, тому, ну, це просто відмивання грошей. 400 тисяч гривень. Ну, хтось дуже добре заробив. Хтось дуже добре заробив. Як вас звати? Олег. Хай мене візьмуть на роботу за ті гроші. Переглядаємо кошторис і з'ясовуємо, що за транспортування 613 метрів квадратних металевого профілю заплатили 73 тисячі гривень і доставляли його аж за 30 кілометрів. Це маніпулювання бюджетними коштами, впевнений депутат Львівської міськради Валерій Веремчук. Стверджує, що посадовці нажилися і на витратах для працівників. У кошторисі прописали аж 1838 людиногодин. Огорожу встановили за 4 дні. Виходить, що щодня на об'єкті працювало 45 ремонтів. Це на папері, хоча фактично, як бачимо з фото, всього 4. 4 людини, 5 робочих днів, 8 годин в робочий день, маємо 160. Отже, 160 годин і 1800, які приписані в кошториси. Бачимо, що понад 90% робочого часу просто домальованого, а це понад 50 тисяч гривень. Я думаю, що це може бути навіть більше, ніж чверть грошей бюджетних наших міських вкрадених в реальному в цій ситуації. Ігор – один із активістів, який підтримував демонтаж монумента. Почувши захмарну суму, яку обійшлася огорожа, робить висновок – за ці кошти можна було демонтувати пам'ятник. Втім, увесь час міська рада ігнорувала вимоги активістів. Представники влади, львівської влади, самі стверджували про те, що дуже дорого і практично буде неможливо його в найближчий час демонтувати. Бачите, яка ситуація вийшла з кошторисом і з нажиттям на бюджетних коштах цим от обгородженням. У міськраді чиновник, який укладав договір з підприємцем на суму 395 тисяч, наразі у відпустці. Телефоном стверджує, що всі видатки виправдані, однак чим – пояснити не може. Готувалася документація, проводили експертизу. Аудит внутрішній перевіряв. Ну, якщо є якісь підозри, то хай пишуть правоохоронні органи. Я більше не маю вам що сказати, до побачення. Депутат Валерій Веремчук вже надіслав заяву повідомлення до правоохоронних органів. Ті повинні перевірити, чи немає ознак кримінального правопорушення у діях працівників міськради. Марина Пітеляк, Антон Лакіза, програма «Очі». Чим отруїлись діти із Хмельниччини, які відпочивали в готелі неподалік Львова, стане відомо на початку наступного тижня. Фахівці припускають, за симптомами і попередніми аналізами, загроза не бактеріальна, а вірусна, тобто не сальмонельоз, як при більшості отруєнь. Наразі лабораторні дослідження ще тривають. Нагадаю, майже 30 підлітків та вихователька втрапили на лікарняні ліжка у ніч на вівторок, 7 серпня. Наступного дня усіх виписали. Потерпілі розповіли, погано себе почувати стали після обіду в готелі «Джем», що у селі Раківець Пустомитівського району. Серед усіх страв, які подавали, нарікали на молочні продукти. Вони вказують, були якісь не то омлет, не то млинчик з сиром, і був салат, сир, сметана, помідори, огірки. У теплу пору року харчові отруєння чи не одна із найпоширеніших проблем. Мікроби витають у повітрі, осідають на овочі та фрукти, а продукти швидко псуються і стають причиною кишкових розладів. Купили грязні, так і їмо. Да. Що ми? І не боїтесь? Ні. Тож найперше, що слід робити, аби убезпечити себе від захворювань, мити городину. Та найголовніше – не забувати про гігієну рук. Треба мити руки, антисептик з собою носимо.
Да, можем даже показать. Вот, смотрите, прежде чем покушать, надо протереть руки. Не рекомендують також купувати молочні продукти і м'ясо на стихійних ринках. Важливо обмежити і вживання тортів і тістечок з кремами. Сальмонела у них розмножується найшвидше. Я стараюся купляти свіже м'ясо і свіжу рибу, та, що ще плаває. Рибу – це точно. І відразу годувати і їсти в холодильнику, ну, максимум добу тримає. Помідори добре злити укропом, тоді шкірка з них сходить і їж. Якщо у вас офісна робота і вам щодня доводиться носити з собою обід у таких от контейнерах, з'їсти його потрібно негайно. Зберігати без холодильника приготовану вдома страву можна не більше 2 годин. Фахівці також рекомендують під час спеки купувати лише цілі баштанні культури. Люди з метою економії просять продавця нарізати чи половинку, чи четвертинку. Це також перший крок до отруєння. В супермаркетах потрібно звертати увагу на час виготовлення отих різноманітних салатів. Бо, по-перше, вони повинні приготовлятися без заправлення, а тільки в присутності самого покупця можна заправити там майонезом. Якщо ж перші симптоми отруєння вже дали про себе знати, то діяти потрібно негайно, наголошують медики. Бажано промити шлунок, просто випити велику кількість води і викликати блювання. Можна випити ентеросорбенти. Це така велика група препаратів, які, саме слово навіть означає, що вони сорбують на себе різноманітні токсини, мікроорганізми, продукти недоокислення і виводять. За півроку на Львівщині зафіксували 15 спалахів отруєнь. Це у 7 разів більше, ніж минулого. Марина Пітеляк, Олег Гонтарчук, програма «Очі». Сезон оренди львівських помешкань у розпалу. Менш ніж через місяць до міста почнуть приїжджати студенти. Зростає попит, а пропозиція залишається незмінною. За однокімнатну у центрі з радянськими меблями і пічним опаленням доведеться платити в середньому 6 тисяч гривень. Натомість за таку ж ціну можна знайти житло на периферії міста. Проте в новобудові із новим начинням. Та з пошуками краще не затягувати. Однокімнатна квартира з ремонтом, індивідуальним опаленням в новобудові. Економ-класу. Відповідно, в березні можна взяти за 6,5. В липні вона вже буде 7,5-8. Втім, перш ніж обирати житло серед тисячі варіантів, варто бути пильним. На сьогоднішній день 99% того, що ви бачите в інтернеті, газеті, ваш магазин, на сайтах OLX і т.д. – це є квартири, які не існують, тобто фейки. Найперше, що має викликати сумнів – занижена ціна. Вони дають однокімнатну Личаківська. Стан, ви бачите, більш-менш нормальний, так? Але цієї квартири не існує. Або ж квартири мертві душі. На фото розкішні апартаменти, а під оголошенням код, який необхідно продиктувати менеджеру. Так ріелтори формують свою базу даних, а вам так ніхто і не перетелефонує. Ми переконались. Щодо цього об'єкта до вас відтелефонує наш менеджер, який займається цим об'єктом. Вікторія – щаслива орендаторка трикімнатної квартири неподалік центру міста. За 8 тисяч, які вона ділить разом з 2 сусідами, їй поталонило вихопити помешкання зі всіма зручностями. Дуже складно знайти трьохкімнатну квартиру, яка би мала 3 ізольовані кімнати, бо зачасту це 1 прохідна. І це створює дискомфорт, тому що фактично ніхто не буде жити в прохідній кімнаті, оскільки кожен хоче особистого простору. Та ще складніше було її знайти, розповідає Вікторія. Після 2-тижневих пошуків ця квартира 11-та, яку вдалося орендувати. Були готові давати завдаток, він нас попросив, аби ми залишили ці кошти. І потім пропав фактично на 2 тижні. У нього не було ні, всі телефони були вимкнені. Він нам давав свої ксерокопії паспортів, свої соцмережі, свої печатки. Відповідно, ти не можеш навіть допустити ймовірність того, що це фікція. Існує ще одна чи не найпопулярніша шахрайська схема, розповідають юристи. Коли людина бере квартиру в оренду на 1 тиждень, за той час здає оголошення, що вона цю квартиру здає в довгострокову оренду, наприклад, на рік, на 2, відповідно, набирає завдатків в багатьох людей, багатьох сімей, з тим, що там через тиждень вони прийдуть заселятись. Відповідно, минає тиждень, людина з'їжджає і приходять 20 потенційних орендарів, які вже заплатили перший внесок. Фейкова квартира чи ні, вам може сказати рієлтор. У них є спеціальна програма, яка відслідковує неправдиві оголошення. А от перевірити за прізвищем, ідентифікаційним номером чи адресою, кому дійсно належить нерухомість, можна самостійно у реєстрі речових прав на майно. Марина Пітеляк, Дмитро Кривенко, програма «Очі».
Спершу їх намагалася зламати війна, опісля випробовувала доля вже у мирному житті. Втім, вони не здалися та знайшли сили розпочати все з чистого аркуша. У Львові десятки воїнів АТО почали власний бізнес після того, як повернулися зі Сходу. Відкривають заклади харчування, вирощують ягоди чи шиють одяг. Заняття до душі знайшов і Олег Бучацький. Майже півтора року чоловік був на передовій. Нині ж замість зброї до рук бере хіба інструменти. Ними створює елементи декору. Кнопочка стартинг. І процес пішов. Це вже є готовий виріб, він тільки садиться на паличку і вже є готовий топер чи комусь в букет, чи в торт запхати. Далі ми виготовляємо різноманітну продукцію для весіль, декорація весіль, номерки на столики, світильники світодіодні. Аби створити хоча б елементарні речі, Олег з нуля вивчав технологію виробництва, шукав обладнання, деяке доводилось збирати самостійно. Зізнається, повірити в успіх допомогла дружина Анна. Разом дбають про красу львівських закладів та оздоблення на святах вже майже два роки. Вона креативить, а він втілює її ідеї. Наприклад, обслуговуємо молодих, вони замовляють якусь монограму з датою весілля зі своїм ім'ям. Наприклад, шрифтом пишемо ім'я на комп'ютері, потім його потрібно об'єднати, щоб станок тусився цільними лініями, а не по окремі букви вирізав. Так було нелегко прийняти то все, але якось він мене переконав. Напевно, любов багато що перемагає. Вирішив не чекати з моря погоди, а брати долю у свої руки і львів'янин Сергій Бондарук. Теж започаткував сімейний бізнес. Разом із дружиною Іриною відкрив рибне кафе «Фішер». Сьогодні кожен його день – гастрономічна магія. А ще 2015-го він, кухар за покликанням, замість ножа чи лопатки брав до рук зброю. Втім, зізнається, навіть на війні продовжував кулінарні експерименти. Фронтові продукти у його руках перетворювались мало не на страви високої кухні. Там теж дають червону рибу, правда, називається кілька в томатному соусі. Голубці з тушенки робили. Тушена картопля з тушенкою. Котлети з тушенки. Такими стравами частував побратимів Грік. На фронті отримав поранення. Відновлювати сили приїхав до рідного Львова. Щойно ж чоловік одужав та зібрав необхідні кошти, втілив мрію про маленький ресторанчик із найкращими стравами з Лускатої. Використовую поєднання, можна сказати, трьох кухонь. Тако, рибу я мариную, соуса – це східні соуса. Скажімо так, там японські використовуються. Та? Технологія смаження в великій кількості олії. Використовується в польській кухні. Риба в клярі – це англійський fish and chips. Аби допомогти чоловіку, Ірина покинула роботу фотографа, сама продумувала дизайн інтер'єру та опановувала професію баристи. Я всюди. Я і на кухні, і на барі, і в залі, всюди. Всім завідує він, все команди, роби то. Я чітко все виконала, що мені чоловік сказав, і побігла. Попри те, що заклад відкрили нещодавно, вже мають постійних відвідувачів. Це, зізнається Сергій, мотивує розвиватися найбільше. Якщо мені Бог залишив дві руки, то мені треба ними далі щось робити, працювати і приносити користь людям. Для мене це логіка, улюблена робота. Я люблю готувати їсти. Насправді, хобі, яке робота, приносить гроші. Аліна Гайбей, Юрій Маковецький, програма «Очі». Зараз Христина п'є каву у своєму офісі, а ще декілька днів тому смакувала нею на узбережжі Італії. Дівчина повернулася з двотижневої відпустки і тепер намагається увійти у швидкий робочий ритм. Як після відпочинку відновити звичний темп, ділиться порадами із нами. Виходити на роботу краще не в понеділок, а в четвер чи п'ятницю, аби не перевтомитися одразу. Ще одним секретом є кількість кофібрейків в день. Дуже рекомендовано мати їх більшу кількість, ніж завжди. Класно розказати друзям або своїм колегам про відпустку, щоб мати кілька пауз протягом робочого дня, щоб не перевантажувати себе дуже. Якщо робочий графік дозволяє, можна робити й триваліші перерви. Їх бажано присвятити монотонним, проте приємним справам. Але, безперечно, найкращою ідеєю протягом робочого дня є миті для жіночого ритуалу у вигляді манікюру. А ще для того, аби зменшувати різке навантаження на організм після відпустки і швидко розслаблятися, ідеально підходить масаж. Ось, наприклад, на роботі у Христини є масажний кабінет для працівників. 2-3 сеанси на тиждень і напруги як не бувало. Однак, окрім розслаблення, не варто забувати й про фізичні навантаження, радить лікар Леся Гусак. Каже, енергію відновить контрастний душ та легкі фізичні вправи щодня. Якщо вам тяжче адаптуватися, то надзвичай треба приймати вітамін С в дозі 1-2 грами на добу, або для того, щоб стимулювати імунну систему, природні засоби, такі як і хеноцея,
20 крапель два рази в день впродовж 10 днів. У перший робочий день заплануйте час для себе, радить організаційний коуч Наталія Колядко. 2-3 години краще приділити на перегляд електронних листів та нових завдань. Також дуже рекомендую не хапати за все одразу, так? Тому що той потік справ, дійсно, які накопичились, можуть шокувати. Так? Пріоритизуйте, оберіть найбільш важливі і найбільш термінові з них. А після роботи більше гуляти на свіжому повітрі та спілкуватися з друзями. З цим згідні чи не усі відпочивальники. Кажуть, в дитячий садочок дитину заводять, так вона відразу спочатку 2 години проводить в садочку для того, щоб звикнути. Потім півдня, а потім водять на цілий день. Так би було б непогано на роботу ходити. Навпаки, поменше перерва і поскорше входити у ритм. Я так думаю. Людина повинна продовжувати займатися мінімально тим, чим вона займається на роботі. Тобто читати, наприклад, літературу зі своєї спеціальності. Хто гарно відпочив, той завжди увійде в ритм, добрий, робочий. Аби після доброго відпочинку організм швидко набирався сил, потрібно не забувати пити багато води і спати мінімум 7 годин. Діана Буткевич, Антон Лакіза, програма «Очі». Я стою під оливковим деревом. В руках у мене вазон, який за декілька років даватиме бананові плоди. А з цього дерева уже незабаром можна буде скуштувати мандаринки. І вся ця екзотика у Львові, у центрі міста. Цих 6 гектарів оазису належать Львівському медичному університету. Ще 100 років тому придбав ці землі та посадив перші зернята лікарських рослин професор Тадеуш Вільчинський. Спочатку тут були лише трави із Карпат. А згодом, завдяки широкому колу іноземних колег, Тадеуш збагатив сад з Китаю, Японії, Північної Америки та інших континентів. Це у нас кава, на якій вже з'явилися плоди, кавові зерна і стевія, яка в 300 раз солодша за цукор. Працівники жартують, з такими рослинами можуть відкривати кав'ярню та частувати гостей фруктами. Біля суниць росте лимон, а виноград в'ється разом з ліанами ківі. Папая, гранат, мигдаль – усе це перецвіло вже і чекає наступного року. Однак поруч із смаколиками росте й трунок. Пеладони, звичайно, використовують для виготовлення ліків проти спазму. Давно її використовували для розширення зіниці. Сік пеладони капали в око. Це розширяло зіниці, і після цього дівчина ставала красивою, витонченою. Сік цих ягід смертельно отруйний, і таких рослин у саду декілька десятків, розповідає директор. Тому екскурсії тут зазвичай не проводять, були прикрі випадки. Випадок з дітьми, коли в мене був, то вони зірвали ягодки, вовче лико. Теж смертельно отруйна рослина. Тому доступ мусить бути або під контролем, або обмежений. З малюками все обійшлося, але тепер бажаними відвідувачами є лише студенти медичного, які проводять тут практичні та лабораторні заняття. А ще тут функціонує розсадник. Наприклад, цей червонолистий клен спеціалісти сіяли аж 3 роки поспіль. Однак зернята, які купили у німецьких ботаніків, прийнялися лише півроку тому. Один такий от саджанець, трошечки більший, ще рік хоча б. От, коштує 150-200 гривень. Загалом на території ботанічного саду місцевого значення є 1200 видів рослин. Опікується ними лише з десяток людей. І хоча сад при університеті з такою колекцією єдиний в Україні та вважається заповідною територією, грошей на це майже не виділяють. Часом добрива та розхідний матеріал купують за кошти медичного вишу. Тому багатий на рідкісні рослини сад ризикує зникнути через бідність. Юлія Ванкевич, Юрій Маковецький. Програма «Очі».